Сьогодні у програмі «За травичку до в'язнички. Пригоди наркокур'єра на Харківщині». Вітаємо з починком! На румунському кордоні спіймали перших у новому році бурштинових перемитників. Волинські перегони. Як перелякані печкарі на швидкості позбувалися речових доказів. Цікавий факт. Мозок собаки в 10 разів менший за людський, а от ділянка, відповідальна за нюх, у 40 разів більша. Чутливий ніс безпомилково вловить навіть пару молекул. А тепер запитання. На що розраховував українець, взявшись привезти через кордон 19 кілограмів чистого наркотику? Звісно, ризикований товар він замаскував. Як гадаєте, пластикова обгортка приховає запах марихуани? Ви серйозно? Усі 60 пакунків із травичкою у паливному баку правоохоронці вилучили, а заразом і машину. Ясна річ, від наркотиків затриманий намагався відсуратися, мовляв, просто перевозив згорток за 300 доларів винагороди. Так хто ж повірить? Тепер журиться ні авто, ні гонорару. А перспектива споглядати на небо в клітинку навіть дуже реальна. Бурштинові війни тривають в Україні вже давно. Кримінальний бізнес надто прибутковий, щоб легалізуватися у турборежимі. Торік лише прикордонники вилучили майже 700 кілограмів сонячного каменю. Та контрабандні потоки течуть собі і далі, навіть попри те, що Верховна Рада нарешті врегулювала непросте бурштинове питання. За підпільний промисел, збут та перевезення копалини тепер передбачено кримінальну відповідальність від штрафу аж до позбавлення волі. Максимальний термін – 7 років. Власник 50-кілограмового скарбу про це знав та все одно вирішив ризикнути. Українці на мікроавтобусі затримали у пункті пропуску Порубне на Буковині. У схованці 5 опломбованих мішків. Фракції великі, є навіть справжні самородки. Саме вони особливо цінуються на чорному ринку. Слідом за першою бурштиновою ластівкою прилетіла і друга. Вже наступного дня у Порубному затримали ще одного подорожнього. І не з примітивними мішками. У пакунках коралі вагою 2 кілограми. Схоже, ця мафія просто так зброю не складе. Тієї січневої ночі патрулювання рубежу з Білорусі перетворилось на перегони у стилі голівудських блокбастерів. Луцькі прикордонники вже готувалися оглянути ось це авто. Аж раптом спілкуватися з правоохоронцями водій не захотів. Натиснув на газ і гайда навтьоки. Та відірватися від переслідувачів не вдалося. Тоді шумахери почали в паніці викидати з автівки контрабандні цигарки. Просто на ходу. Ініціатора перегонів разом з двома пасажирами зупинили в пункті пропуску піща. А на узбіччі залишилися самотні лежати коробки з цигарками. Усього 3000 пачок. Прибирати за шумахерами довелося прикордонникам. Речові докази як-не-як. Дивіться далі. Безславний політ кукурудзника. Затримали відчайдушних пілотів. Порятунок Лакі. Сумна історія зі щасливим кінцем. Телепортація чи нелегальна міграція? На кордоні з Росією затримали загадкових туристів. Цьому літакові давали різні імена. У вузькому колі авіаторів його називали Кажаном. У народі всюди льотом і Аннушкою. Та з легкої руки аграріїв ми знаємо його як кукурудзника. Відомий на весь світ Ан-2 у небі понад 70 років. Від початку виробництва їх було випущено 18 тисяч. Деякі літають і досі, перевозять вантажі, гасять пожежі, окроплюють поля та скидають з трибунів із парашутом. А ще Ан-2 припав до душі контрабандистам. Приміром, екіпаж цього красення намагався переправити до Румунії партію цигарок і повернутися назад. Непомітно. Однак на шляху до сусідньої країни літак засікли чернівецькі прикордонники, а затримали, коли він повернувся на аеродром в Коломиї. Літуни спланували все до дрібниць, цигарки завантажували по дорозі, просто в полі. До речі, такими моделями перемитники користуються не вперше.
Аналогічний тип зі зміненим бортовим номером знайшли на Буковині у березні 17-го року. А у липні 18-го схожий Ан-2 затримали біля кордону з Польщею. Його звуть Лакі або Щасливчик. Це ім'я веселий песик отримав недарма. За свій коротенький вік він встиг багато пережити, дивом врятуватись від смерті та зустрів справжніх друзів. Садисти винайшли для нього бузувірський спосіб страти. Посадили беззахисне цуценя у пляшку, закоркували та викинули на околиці Житомира. Порятунок з'явився у вигляді чоловіка в однострої. Він зупинився біля ями, звідки долинало жалібне сковучання. Так прикордонний кінолог Сергій Лєсін став для Лакі янголом-охоронцем. Знайшли пластикову бутилку, в якій зі шкарпеткою на голові, заклеєною скотчем, було маленьке цуценя. Знайшлася для врятованого щасливчика і родина. Колега Сергія зголосився взяти песика до себе додому. Тепер вони з його сином Юрчиком не розлив вода. За легендами, давні індуси могли переміщуватися у просторі віманами – вогняними колісницями. Літальний апарат миттєво переносив людину з одного місця в інше. Згодом таємничі колісниці кудись зникли, чи технології загубилися, чи то запчастин забракло. Та, здається, одна маленька віманка десь таки збереглася. Бо як інакше пояснити появу групи громадян Індії посеред зими на російському кордоні? На перший погляд, нічого незвичайного. Вночі біля селища Солонці на Луганщині прикордонники затримали ось цих трьох нелегалів. І що такого, запитаєте ви? Ну, прийшли люди з Росії, ну, показали індійські паспорти. Та придивіться уважніше, у чому вони стоять на снігу? Без шапок, у легких курточках та ще й у дірявих штанях. Прибульці якісь? Не інакше, як перемістилися сюди із теплих країв. І без вімани тут не обійшлося. А може і не було ніякої колісниці. У індусів виявилися російські візи, за якими вони прибули до сусідів наприкінці минулого року. Цілком легально. От тільки залишатись на просторах над держави іноземці не планували. А за нагоди, що духу чкурнули на захід, навіть кожушків не прихопили.